Кірвер «Весела полька». Клас викладача Анжели Данцюк.
На сцені духовий оркестр, керівник, заслужений працівник культури України Анатолій Вихованець. Безушкевич, місячна дорога. Слова Дмитрука. Музика Осадчого. Посміхайтеся. Виконує зведений хор у супроводі духового оркестру керівник хору Анна Матрахова. Thank you.
завершення нашого концерту хочеться сказати усім – посміхайтеся. А хвилини весняного гарного настрою сьогодні вам дарували переможці обласних конкурсів Каріна Степанюк, Олександр Хорошенко, Інна Кирилюк, Віра Білик, Антон Спірідонов, Анна Савієвська, Наталія Терпелюк, Сергій Савчук, Андрій Поліщук, Вікторія Терпелюк, Марія Радченко, Анастасія Семенюк, Анна Сахник. Аплодисменти. Ірина Черен, Андрій Лагоша, Вікторія Ткачук, Діана Гаврилюк, Юлія Мазер, Лариса Миронюк та Тетяна Масляєва. А ведучими концерту були Віолетта Сімчук та Валентин Миронюк. Запрошуємо начальника міського управління культури Тетяну Федорівну Гнатів. Дорогі батьки, дорогі діти, шановні глядачі, тривають у Луцьку творчі звіти з нагоди 20-ї річниці незалежності України. Вчора ми мали можливість бачити гарний концерт музичної школи номер 3. Сьогодні свій творчий доробок презентувала музична школа номер 2. Ну і хочу з цієї нагоди оголосити подяку управлінню культури Луцької міської ради, колективу Луцької музичної школи номер 2, директор Ігор Павлик, за вагомий внесок у розвиток національної культури, музично-естетичне виховання дітей та активну участь у культурно-мистецькому житті міста. Дякуємо вам за вашу працю. Дякую. Успіхів, творчі, а ці квітки передають вам особисто і всьому творчому колективу Львівського міського голови Миколи Романюка. Творчих успіхів вам. Дякую. А ми вичерпно дякуємо всім присутнім в цьому залі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.